Прогноз погоди на неділю – 15 січня. Схід сонця – 7 година 30 хвилин. Захід – 16 година 32 хвилини. Місяць у Діві – 18 місячна доба. За народним календарем, 15 січня вшановується пам'ять святителя Сильвестра Римського, преподобного Сильвестра Печерського і Серафима Саровського. У минулі часи цього дня було куряче свято. 15 січня чистили курятники і окурювали їх соломою. Сині вечірні хмари цього дня передвіщали зміну погоди. Спостерігали також за місяцем. Якщо його роги гострі і яскраві, слід чекати вітру. У народі говорили: «Січень гонить хурделицю за 7 верст». Цей місяць хоча і холодний, але відносно спокійний. Стихійних явищ у цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 21,4 – в Миколаєві був зафіксований у 1972 році, а найвищий – плюс 8,9 – у 1955 та у 2007. А ось якою буде погода 15 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 15 січня 2017 року у Миколаєві та області вночі очікується мокрий сніг. Місцями – ожеледь. Вдень опади припиняться. На дорогах слизько – ожеледиться. Вітер північно-західний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск значно зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 90%. В Миколаєві нічна температура – 0 градусів, а в день – плюс 1 градус. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 0 до 3 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 0 до плюс 2 градусів. Це був прогноз погоди.